Жителі Ущорної та ще декількох наближених до неї сіл можуть залишитись без стаціонару. В НСЗУ висунули певні вимоги, вирішити які через брак коштів наразі неможливо. З 1 жовтня Національна служба перестала нас фінансувати, тому що з 1 квітня по 1 жовтня Національна служба представила нам вимоги, які ми мали виконати до 1 жовтня, щоб продовжити своє існування. Вимоги дуже жорсткі і дуже фінансово дорогі. Наприклад, ЧВЛ-апарат коштує до мільйона. І так як не було ніякого фінансування з боку допомоги інвесторів, ми таке не можемо закупити такий апарат. Лікарка каже, не впевнена в раціональності тих вимог, що надала НСЗУ. Це лікарня маленька, в гірській зоні. ЧВЛ-апарат буде, ну якби він навіть умовно був придбаний. Треба 4 анестезіолога. Чи виконають, потім Національна служба спитає, де ваші пацієнти, що роблять ці 4 анестезіологи, чи буде в нас таке навантаження на цей апарат? Ущорнянська лікарня найбільш віддалена від районного центру. Від неї залежить життя людей ще декількох населених пунктів, що знаходяться поряд. А це близько 8 тисяч. До найближчого стаціонару, виходить, доведеться їхати більше годин. А враховуючи стан доріг, можливо, і цілих 2. Ці години можуть коштувати комусь життя. Звідси від лікарні, і ще одну сторону до Німецької Мокрої 16 кілометрів, в сторону Лопухова 20-25 кілометрів проживає населення. Якщо людині щось потім, якщо буде розвиватися інфраструктура туристична, то тим більше треба буде якийсь стаціонар. Це по-перше. По-друге, взимку тут багато сходить лавин під Ущорною. І подеколи навіть транспортного зв'язку нема ні з Дубівською лікарнею, ні з Тячівською лікарнею. І ми мусимо своїми силами тут надавати допомогу, може і добу, а може і дві інколи приходиться. А якщо не буде стаціонара? Так тут усі люди дуже проти того, щоб закривати. Тут дуже близько, нам зручно, медики є, все на місці. Я зараз на даний час привіз дочку і недобре стало, а якби тут закрили, треба в Тячів район їхати, це ще звідси 60 кілометрів, по бездоріжжу почти, дорога погана. Селищний голова каже, люди також залишаться без роботи, а селище без необхідної стаціонарної медичної допомоги. Безумовно, це є проблема, тому що зараз люди йдуть, можна сказати, вже на вулицю. Немає коштів на оплату. Треба подумати, як людей зохранити, а особливо це лікарню, яка в гірському населеному пункті обслуговує 4 населені пункти. І просто так закрити – це саме легше. Обов'язково треба їх тут зохранити, щоб перша медична допомога по-любому вона тут надається. Так, ніхто не скаже, є питання реформи медицини, але завжди треба підходити з тим макаром, куди люди підуть. Людей треба зберігати, робочі місця, усі кажуть, що нам треба робочі місця, повертатися всі додому. Та ніхто не проти, але давайте создавати тут, а потім думати, чи закривати, чи не закривати. Легко закрити, а тяжко потім щось відкрити. Колектив місцевої лікарні разом з селищним головою приготували звернення до народного депутата України Василя Петьовки з проханням допомогти в збереженні стаціонару у місцевій лікарні, хоча б до створення об'єднаної територіальної громади. Просимо вас посприяти у продовженні дії угоди по медичному обслуговуванні населення за програмою медичних послуг за напрямком «Стаціонарна допомога дорослим та дітям без хірургічних операцій». Кривалася лікарня вже пару раз. Василь Васильович неодноразово нам допомагав її зберігати. І я би попросив ще раз, щоб він допоміг нам перенести це дане питання до створення ОТГ. Ну, до Нового року, щоб продовжили оплату заробітню працівникам міської лікарні. А потім вже буде створена громада, вже хто там, вже люди кого виберуть, хай вони приймають рішення. Як розвиватимуться події та яка складеться доля селищної лікарні, покажемо в наступних сюжетах.